Із самого ранку до монументу жертвам Чорнобильської катастрофи йдуть і йдуть дніпряни. З 2001-го щороку від дня відкриття знакового місця до пам'ятника приходить і дніпровець, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Валерій Баранніков. Сьогодні мій товариш, з яким ми були в Чорнобилі, наші кровати рядом стояли, позвонив і сказав, говорить, Валерій Анатолійович, ми живі до тих пор, поки вона спомнить. Цього року біля монументу розмістили тематичну виставку дитячих робіт. Одна з них – Чорнобильська АЕС Кіри Єрохіної з Центру дитячої та юнацької творчості – привернула увагу ліквідатора наслідків аварії. Тут показана на першому плані сигнальна полоса. Ця сигнальна полоса вона була в августі 1986 року, десь в числах 20-х моя команда її убирала. Эту сигнальную полосу. Эта стройка как раз проходила саркофага мое пребывание. Она закончилась в октябре месяце где-то. Это все проходило на моих глазах. И облака те же самые, солнце такое затемнено. Очень хорошо, очень. Восхищен. Молодець, Кирочка. З перших днів трагедії Валерій Баранніков відчув масштабність лиха, що спіткало людей, бо якраз у 86-му році працював головою профкому заводу хімічних виробів. Тому займався різними питаннями – від розміщення мешканців Чорнобиля, яких терміново евакуювали з радіоактивної зони, до організації доставки в зону лиха необхідних пристроїв і матеріалів. Коли мене призвали через воєнкомат, я приблизно знав, що це за біда. Я уже знал, как надо с ней бороться. Я примерно знал. Но я офицер. Я с августа по сентябрь был 86 года. Призван через военкомат. И непосредственно участвовал именно на территории станции в ликвидации последствий. И как старшей группы. У меня я вывозил на работы по ликвидации до 35 человек. У нас задание выдавалось, и задание должно были выполнить обязательно. И мы подсознательно понимали, что от выполнения добросовестно нашей работы мы сокращаем время пребывания и время устранения последствий аварии. Поэтому мы патриоты. Валерій Баранніков здійснив 22 виїзди на територію ЧАЕС, отримав гранично допустиму дозу опромінення 25 рентген. На його думку, про найбільшу за всю історію ядерної енергетики катастрофу важливо розповідати молоді. Один з варіантів донесення інформації – знакові локації. До своєї давньої мрії – створення скверу героїв-чорнобильців – він йде вже 36 років. Сквер цей має виконувати іншу функцію. И для чего? Не для установки тут обелисков или памятников. Это сквер должен был выполнять. Сквер отдыха жителей района. Тут лавочки должны были, освещение достойное, урночки, аллеечки хорошие, чтобы мамы со своими детьми, будущим поколением приходили, и будущим поколением откладывалось в корке подсознательно, что это люди, ликвидаторы, это герои, которые пожертвовали своим здоровьем, жизнью во имя того, чтобы спасти человечество. Боротьба за створення скверу довга. Було кілька періодів, коли здавалося, що справа врешті рушила з місця. Так у 90-х роках від підприємства хімічних виробів та виконкому були виділені кошти на реконструкцію. Та не судилося, розповідає Валерій Баранніков. Робота була проведена прямо. Якісь ковані фонарі тут поставили, ковані. Потім вони кудись перекочували, мабуть, комусь на дачі. Два оленя було, залишився один. Один олень ускакав. Непонятно, куда ускакал это. Остались от прежних дорожек только бордюр с дикого камня выложен уже и асфальт уже не асфальт. У 20-му році територію скверу засадили новими деревами, проте на цьому етапі розвиток його припинився. Обновили посадку деревьев и на этом закончилось. Хотя мне показали хороший проект сквера. Ну, очень хорошего сквера. Но это было в 2019 году.
Листи з проханням реконструювати локацію ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС розсилає чиновникам різних рівнів. Та поки марно. Проте Валерій Бараніков вірить, що сквер з часом стане популярним місцем відпочинку дніпрян. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.